15 хвилин про «Жив був пес» Едуарда Назарова зачеркиваємо, залишаємо Олександра Ковтина, так? У моїй інтерпретації. Сьогодні у нас такий вечір, трошечки багато у нас, скажімо, соціальної філософії, трошечки соціології, так? Тому сьогодні ми подивимось «Жив був пес» з точки зору соціології простору. Соціологія простору – це спеціальна соціологічна теорія, яка розглядає просторове влаштування соціального життя. І трошечки я скажу про цю теорію, що загалом вона починається там само, де й починається соціологія міста. Так? Простір і просторове влаштування життя – це місто. Класичними роботами, з яких починається і соціологія міста, і соціологія простору, традиційно вважають, зокрема, роботу «Положення робочого класу» кращого друга Карла Маркса Фрідріха Енгельса, який досліджував робітничий клас у Лондоні. Так, наступною великою класичною школою соціології простору і соціології міста є Чиказька соціологічна школа, зокрема її найкращий, найяскравіший представник Роберт Парк, який є автором концепції соціальної екології, тому що розглядав розселення соціальних груп у просторі міста як розселення або ареали популяції. Чому виникає взагалі соціологія міста у Чикаго? Тому що це 30-ті роки, це, ви знаєте, і по кінофільмам, це і Аль Капоне, і гангстери, і так далі. Тому міська влада прийшла в університет і сказала: хлопці, вирішіть нам проблему з злочинністю, з мігрантами, з усіми іншими достойними людьми. Так, тому почались з цього питання, з цієї проблеми, почались перші справді соціологічні дослідження простору і міста. Так, і декілька проблем, які розглядалися у Чиказькій школі, це, зокрема, соціальна екологія, розселення, компактне розселення різних статусних соціальних груп, залежність таких негативних явищ, як маргіналізація, злочинність, девіантна поведінка від фізичного міського простору і навпаки. Так? Чому питання ці виникали? Тому що із ростом благополуччя американського суспільства було помічено, що в американських містах залишаються райони, де рівень злочинності і девіації не знижується, а залишається стабільним. Так? Один з головних висновків – це те, що проживаючи в певному просторі, люди вчаться засвоювати типові для цього простору форми поведінки і відтворюють їх постійно у часі. Так, навіть були випадки, коли населення району неблагополучно замінювалось, але рівень злочинності залишався тим самим. Так, тому один шлях було змінити своє життя – це змінити район проживання. Трошечки переходимо до нашого мультфільму. Так, перше, локал – це поняття, яке означає прив'язку фізичного простору до типових соціальних взаємодій, які створюють соціальні утворення. У нашому мультфільмі ми бачимо декілька таких ключових локалів. По-перше, це село як тип людського поселення із притаманними йому соціокультурними особливостями. Далі, локал 2 – це простір сімейних відносин, так, і простір сімейного життя, який виконує в тому числі і господарську функцію, так, ви бачите, сараї і так далі. Що характерно для цього простору, як і для будь-якого іншого простору соціальних відносин, те, що він певним чином організований, і ролі, які там розігруються, вони є регулярними, типовими, так, і у часі продовжуються досить довго. Тобто цей простір, як система відносин, певним чином організований. Але на наші відносини, так, коли кажуть про соціальний порядок, кажуть, що відносини є стабільними, регулярними, повторюваними і передбачуваними. Коли втручаються певні, в тому числі зовнішні фактори, деструктивні, порядок соціальних взаємодій може порушуватись. Тоді кажуть про соціальну дезорганізацію, хаос, аномію і так далі. Там ми бачимо, що у мультику дуже чітко показані деякі фактори, які порушують звичний хід життя, буденний хід життя і буденний порядок, який був створений у відповідному фізичному просторі. Так, винуватцем деструкції у нас є
пес, головний персонаж нашого мультфільму. Але основна біда, яка стається із нашим головним персонажем, це те, що він не виконує свою ключову роль у цій системі взаємодій. Він не охороняє фізичний простір, він не забезпечує безпеку границь між різними просторами. Так, ми тут бачимо і проблеми соціальні, і расові в тому числі, тому що ось цей дядя із палаючими очима – це циган. Так? Чому з'явився там саме циган або представник ромської етнічної групи? Ну, це треба спитати у Едуарда Назарова, бо в українській народній касі про сірка такого не було. Так, за що пес поплатився тим, що був підданий остракізму? Для людського суспільства остракізм традиційно є одним з найбільших покарань і одним з найважчих покарань. Так? І історія остракізму сягає в тому числі й античної Греції. Тому наш песик, він теж був підданий оцьому найжорсткішому виду покарань. Що відбувається із нашим головним персонажем? Він змінює фізичний, в першу чергу, простір свого проживання. Він потрапляє у середовище, яке йому не знайоме. Він починає виконувати роль чужака, так? Тобто суб'єкта, який знаходиться у незвичній системі взаємодій. Так? Тому для нього цей новий світ є незрозумілим. Він не може зрозуміти, як йому здобути їжу, він не розуміє, що це за істоти населяють цей простір і так далі. Це призводить до певного дискомфорту у нього. Так, до фрустрації і до виникнення різних суїцидальних настроїв. Але він зустрічається для нашого мультику із ключовою особою цього фізичного простору, у який він потрапляє. Так, це вовк, який, для якого існування у цьому просторі є звичним. І що характерно у цьому епізоді, що залишаючи, немає указки, залучаючи пса до своїх повсякденних практик, так, пес змінює свою роль. Він починає відігравати роль, яка притаманна вовкам, так, найближчим родичам собак для цього простору. Але персонаж хоче повернутися назад у свій звичний світ, у свій звичний простір. Тому за допомогою різних дій, в тому числі маніпулятивних, так, вовк допомагає псу повернутися у свій буденний світ. І став пес жити як раніше, навіть і ще краще. Але з почуття вдячності, так, пес організовує іншу таку специфічну соціальну ситуацію, коли відбувається порушення меж або взаємопроникнення різних фізичних просторів і соціальних просторів. У мультфільмі це відображено у проникненні вовка у простір сімейних відносин. Так, що було далі, ми знаємо. Ось цей епізод показує, що границі між просторами є умовні. Так, і я думаю, що основна мета, одна із основних цілей цього мультфільму була показати, що в принципі ми можемо налагодити зв'язки із так званими чужими або представниками інших груп. Так? Тому це дуже важливий соціальний, скажімо, висновок, тому що, якщо пам'ятаєте стадіон Поділля раніше до ремонту, там не було індивідуальних стільців, а були лавки. І були лавки, а не стільці, не тому, що Радянський Союз не знав такого матеріалу, як пластик, а тому, що політика соціальна була спрямована на ліквідацію меж між соціальними групами і індивідами. Так це було колективістське суспільство. Індивідуалістичне суспільство ринкове створює окремі сидіння, грубо кажучи, на стадіонах. Так створює границі. Але у нашому мультфільмі він є радянським до мозку кісток. Так? Ми стираємо межі. Так? Ну, якщо що, заході. Відома з дитинства фраза. А тепер про серйозне буду псувати настрій. Так?
про що хочеться поговорити, це про границі. Так? Границі є важливим елементом людської культури. Вони або перешкоджають комунікації, або стають умовними і навпаки створюють можливості для комунікації. У деяких країнах є навіть свята, які присвячені переходу кордону між країнами. Так відбуваються фестивалі на межі країн. І ритуали, скажімо, соціальні, спрямовані на те, щоб люди з різних країн переходили кордон взаємно. Тим самим символічно показуючи умовність границі. Але границі, на жаль, не завжди виглядають добре і приємно. Так, для нашого суспільства, наше суспільство – це взагалі суспільство границі кордонів. Так? Якщо, відволікаючись від лінії розмежування на Донбасі, ми можемо згадати чудові будинки в Конча-Заспі. Чим багатша людина, тим вищий паркан. Так? Це один із найцікавіших соціальних, соціологічних законів. Чим більша соціальна нерівність, тим вищі стіни у багатих. До чого у просторі міста інколи призводять відмежування різних статусних груп. Таким радикальнішим виявом є міська сегрегація. Класичним прикладом міської сегрегації є єврейське гетто за часів нацистської окупації. У сучасному суспільстві гетто і міська сегрегація, вона зберігається. Що таке сегрегація? Це відмежування однієї соціальної групи фізично від інших. Так? І подальша дискримінація цієї групи. Ось так у сучасних західних і не тільки західних містах виглядає соціальна міська сегрегація. Так? Це чіткий кордон між нетрями, російською трущобами і багатими районами у містах. До речі, якщо ви не задумувались про це, то можете собі відмітити, що на пострадянському просторі таких речей не буває. Так? Хоча наші країни не є найбагатшими. Це характеристика часто багатих країн. Наприклад, у Канаді, США, ну, відволікаючись від Латинської Америки, звичайно. Це слайд і цитата, яка взята із однієї нашої хмельницької групи у Фейсбук. Так, якщо, щоб ви не читали, я скажу, що основна ідея в тому, що на картинці представлений один із елітних житлових комплексів, новий, так, де ця територія, яка, територія якого є закритою. Що це означає? Це означає, що таким чином статусна група починає відмежовуватись від усіх інших і обмежувати доступ до міського простору для інших груп. І у цій цитаті описаний конфлікт, коли одна жительниця цього житлового комплексу забороняла проходити цією територією іншим людям. Так, правильно це чи неправильно, ми будемо вирішувати, мабуть, кожен для себе. Але я думаю, що право на місто повинні мати, в принципі, усі. Але це прецедент, який може стати початком кінця нашого мирного співжиття різних статусних груп у просторі міста. Так, часто самі забудовники, вони стимулюють страхи, які пов'язані із гетерогенним міським середовищем. І саме ці страхи, які означають побоювання чужинців, так званих, у просторі міста, які змушують соціальні групи відмежовуватись у звичні, комфортні місця фізичні, так, називається міксофобією. І це поняття вводить в науковий обіг Зігмунд Бауман, польський соціолог, який у цьому році, на жаль, помер, але він був одним із класиків соціології сучасної світової. Так, і міксофобія, він брав це поняття, застосовував в першу чергу до міст Латинської Америки і казав про те, що там поширеним явищем є такі форми житлових комплексів, як кондомініуми. Так, це комплекси із закритою автономною інфраструктурою. Вам нікуди не треба йти, не треба спілкуватися і зустрічатися з людьми, з якими ви не хочете зустрічатися, або з тих чи інших
причин побоюватись, так? Супермаркети, магазини, спортивні заклади, уся соціальна інфраструктура і так далі. Схожі комплекси у нас вже будуються теж у нас у місті. Що характерно для нашого міста, що воно наче маленьке, але проблеми у ньому виникають характерні для мегаполісів. І потенційно будуть виникати надалі. Трошечки покращу настрій, якими часто уявляються границі, якими вони повинні бути. Мені хочеться, щоб вони були ось такими. Це передостанній слайд, це література, якщо когось зацікавило, я б рекомендував почитати, звичайно, це Бауман, класика, Роберт Парк. Дивіться, жив був пес. Є і наші українські дослідники, які досліджують проблеми міста, і інші. Ну і на сам кінець побажання. Дякую. Ви так підтримуєте марксистську теорію. Ви дійсно хочете жити в суспільстві, описаним Марксом? Скажімо так. Я ніде не казав, що я цілковито підтримую марксистську теорію. Так, я визнаю, що багато ідей у марксизмі я підтримую. Марксистська теорія нічим не гірша, ніж інші наукові теорії. І я скажу, що на Заході марксизм вивчають доволі серйозно, і там немає настільки упередженого ідеологічного ставлення, як це є на пострадянському просторі. Історичний розвиток наш і варіант марксизму у Радянському Союзі – це не класичний марксизм у Радянському Союзі. Так, це марксизм-ленінізм – це вже концепція зовсім інша. Тому там є багато продуктивних ідей. Так, і тому сьогодні марксистські деякі ідеї багато хто підтримує. Ну, радянське містобудування, воно було засноване в тому числі на марксизмі, але принципи радянського містобудування сьогодні беруть багато західних міст. Так, це концепція публічних просторів і так далі. Це не береться з пустого місця, це марксизм чистої води. Але це характерно для Парижа, для Нью-Йорка і для інших міст. Так, немає ідеологічного упередження, це просто теорія. Тобто ви згодні з тим, що, наприклад, через вашу частну територію на вашому частному будинку можуть приходити абсолютно всі, при тому, що ви там поприбирали, все у вас ідеально, і хтось прийшов, і там, як в будь-якому суспільстві, десь хтось щось викинув, десь хтось щось зробив. По-перше, це проблема культури суспільства. По-друге, коли ви маєте на увазі мій власний приватний будинок, так, а не мою квартиру, то я, звичайно, не згоден, якщо будуть ходити через мій двір і мені там шкодити. Якщо людина не має іншого шляху, як пройти, вона нічого поганого не робить, нічого не краде, будь ласка, те, що я живу у квартирі, будь ласка, ходіть через мій двір біля мого будинку. У мене ніяких проблем особисто немає. Тобто, якщо, наприклад, в Києві з цим особливо можна стикнутися, коли дитина виходить сама в двір, є більше ніж 60% вірогідність того, що дитину можуть викрасти. Дитину. Тобто, один із прикладів того, як можна цьому запобігти, це є огороджені двори, які є заборонені доступу іншим. Розумієте, про що казав Бауман? Що рівень злочинності, він в тому числі підігрівається тим, що у містах створюється дуже напружена емоційна атмосфера. Недовіри, так, нелюбові до інших і так далі. Так? Тобто саме, розумієте, це процес двосторонній. Коли ми починаємо один від одного відмежовуватись, ми змінюємо один і ставлення один до одного. Тому я вам скажу, що коли порівнювали, наприклад, рівень злочинності у Радянському Союзі і у Сполучених Штатах Америки, то це речі не порівняння. У Сполучених Штатах Америки він набагато більший. Так, тому тут є пояснення цього у соціології. Да, чому
Тому у західних містах відбувається така річ, як маргіналізація великої кількості людей, які зігнані, по суті, в окремі райони, неблагополучні. В Канаді, у Ванкувері є такий район, не пам'ятаю, як він називається, де зібрані ось такі люди. Так? І держава, замість того, щоб змінювати ситуацію у цих районах, вона туди продає наркотики і так далі. Так? Але усе інше місто, воно є одним з найбезпечніших у світі. Так? Як вирішувати цю проблему? Якщо дуже уж беспокоїться о безпеці дітей, то абсолютно більшість преступлень, ну, може не абсолютно, але більше 50% по відношенню до дітей, це зі сторони рідних, близьких і знайомих. Ви можете відгородити свій двір, але від мерзості для дитини забороні. Тим більше, що паркани у містах, вони з точки зору безпеки, вони суто декоративні. Так? Будь-хто, якому не 100 років, може його дуже просто перелізти і зробити все, що йому треба. Так? Є цікава російська стаття, яка називається «Феноменологія забору». Так, якщо вам цікаво, почитайте і ви зрозумієте культурні, скажімо, передумови нашого розмежування і наслідки. З великим рахунком міська сегрегація – це якесь явище досить таки неминуче, тому що ідея того, що всі рівні, вона трохи утопічна, бо ніколи не буде такого, щоб всі були рівні, всі добрі, всі культурні, всі хороші і все буде зашибісь. Ну це трохи утопічно, як ви вважаєте? Я згоден з тим, що бути всім рівним – це утопічно, але не згоден з тим, що міська сегрегація – це явище невідворотні. Ми живемо у пострадянських містах, де міської сегрегації немає. Все. Вот как я думаю, что сегрегация вообще, когда общество дифференцируется, типа, то есть разные группы людей, населения, интеллигенты, например, рабочий класс, ну, к примеру, по разным, типа, уровням достатка и так далее, это неминуемо создает разные группы населения, которые хотят тусить с теми же, как и они, себе подобным. Поэтому, я думаю, проблемы в обществе, когда оно дифференцировано, всегда будут вот именно попытка разделения на какие-то подгруппы и отделения от других. Вот, например, даже в дикой природе, если взять, например, волков, они свою территорию не дадут другим зайти на их территорию, потому что это их. То есть они обозначили какой-то себе квадрат, да. И типа туда чужаков не пускают. Так же самое у нас происходит в городе. Вот по этому поводу где-то в начале 2000-х, конце 90-х в России, по-моему, в Москве проводилось исследование с помощью фотографирования, как группируются группы с однородными статусами. Да, когда кондиционер был предметом роскоши, уже по наличию кондиционера заметили, что богатые группы, они живут и стремятся жить компактно один с другим. Да, то есть видели участки городов, где было очень много кондиционеров на окнах, вот этих вентиляторов. Так, и уже по признаку наличия кондиционера определяли расположение в пространстве разных статусных групп. А, то есть, да, люди ищут себе подобного. Проблема, на мой взгляд, еще не только в том, что богатые люди хотят жить отдельно. Богатые люди хотят захватить статусные места, которые раньше, собственно говоря, являлись не общенародным достоянием, уж извините за непопулярное выражение. И сравнительно недавно в той же Москве был конфликт, когда жители Кудрявых прудов, это достаточно дорогой район в центре Москвы, говорили, что вот на прогулки приходит только всякое быдло, мешают нам культурным тут жить, дорогие мои. Это может начаться огораживание. Один из первых примеров сегрегации – это огораживание в Англии, когда людей согнали с земли, а потом вешали за то, что у них нет работы. Вам такая сегрегация как? Ничего?